Всім привіт! З вами Андріана Висичанська. Це телепередача «Тепер я знаю». Кожного разу, коли знайомишся з людиною, отримуєш багато цікавих знань та історій. А сьогодні я вас хочу познайомити з Катериною Вустич. Привіт! Привіт! Дякую, що запросила. Дуже приємно. Яке запитання задають вам вперше, коли чують вашу спеціальність? Найпоширеніший варіант – це що? Це найпоширеніший. Другий варіант – мене перепитують, це типу ти мотивуєш, типу вчиш як жити. От. І тільки деякі люди, які вже мають досвід там в тренінгах і які користуються послугами коуча, мають своїх персональних коучів, а в них є чітке розуміння, чим коуч займається, і тому вони розуміють. Але, як правило, все зводиться до відповіді, типу психолог, і я, щоб економити час, інколи відповідаю, типу психолог. Як виглядає ваш робочий день? Насправді немає якогось чіткого шаблону, тому що я сама планую свій час, і мій робочий день може виглядати дуже по-різному. Інколи я працюю вдома, інколи я просто в мене зустрічі з людьми цілий день по різних питаннях. Інколи, коли це в подорожах, в мандрівках, я працюю онлайн. Тому все залежить від графіку, все залежить від задач, які актуальні є на той день чи на той тиждень. Тому дуже по-різному. Розуміло, круто. Як довго ви займаєтесь коучингом? 3 роки. Перший свій сертифікат я отримала в 2017 році, тому це вже 3 роки активної практики. Хто вас на це наштовхнув? Цікаве питання, дуже. Дякую за нього. Це був ряд подій. Це не було рішення одного дня, чи це не було, скажімо, якийсь діалог, і я сказала, вау, це те, що мені треба. Був такий період в моєму житті, коли в мене були кардинальні зміни. І на той момент це для мене було стресово, я не розуміла, що відбувається. Тобто те, що я вибудовувала там, в особистих відносинах, в кар'єрі, тому що до того я 8 років працювала юристом, раптом втрачала актуальність свою. Змінювалися обставини, змінювалися якісь такі певні ситуації виникали. І в мене постало ряд особистих питань, так? Куди рухатися далі, як я хочу реалізувати себе, як я хочу побудувати своє життя. І в мене було, власне, більше питань, ніж відповідей. І ці відповіді я почала активно шукати. Сама особисто користувалася послугами коучів і психологів, і я попробувала масу тренінгів. Тобто все, що стосується питань особистого розвитку в всіх сферах, я особисто пробувала на собі. І через деякий період часу я, звичайно, ділилася з близьким оточенням. Сталося так, що в силу своїх діяльностей в мене дуже широке коло спілкування. І почала отримувати зворотній зв'язок про те, що коли я ділилася своїм особистим досвідом у цих своїх пошуках відповідей на питання буття, на питання, як робити, що робити, для чого жити і чого досягати, куди рухатися, я ділилася своїми відкриттями, своїм досвідом і отримала зворотній зв'язок, що це теж надихало людей, це теж допомагало їм приймати якісь рішення, це допомагало генерувати зміни і створювати результати в їхньому житті. І я собі один день подумала, а що, якби я могла це робити професійно? Тобто є вже такий результат від того, що я просто ділюсь, а якби я точно знала, як це робити? І так, в мене виникла ідея вчитися, і з того почався шлях. Де вибирати натхнення? Хто для вас кумир? Я не можу сказати, що є якась конкретна людина, на яку я рівняюся, і яка для мене 100% кумир.
Звичайно, в кожній сфері є люди, які найкращі, люди, які ведуть, які люди, які задають темп, є люди, які створили результат, на який хочеться рівнятися, до якого хочеться тягнутися. Натхнення я черпаю зараз з кожної дрібниці. Це насправді дуже банальні речі, тому що про це всі говорять, так? Про те, що натхнення в кожній миті, краса, значить, в кожному предметі, і краса, значить, в кожному промінчику сонця. І оце все обросло такими і шаблонами мовлення, і шаблонами якимось поведінки. І це здається банальним, так? Але насправді в цьому і вся фішка, так? То, що здається на поверхні, насправді це дуже глибоке мистецтво, це розуміти. І це глибокий навик, я б навіть сказала, це практичний навик, коли ти відчуваєш оцей момент тут і зараз. Так, от я сиджу в студії зі мною, от така натхненна ведуча, прекрасно виглядаюча Адріана, і от яка здобуває досвід, так, свій. І я відчуваю там, як ви хвилюєтесь, так? Або я відчуваю, як для вас це особливо, тому що це для вас, наприклад, перший досвід. І це настільки заряджає, тому що те, що ти робиш вперше, взагалі має дуже колосальну енергію. І хтось, я не пам'ятаю хто, сказав дуже влучну фразу, яке найяскравіше враження в твоєму житті, чого би, от якщо би зараз ти захотів, що би ти попросив, якщо би тобі могли дати будь-що, що би ти попросив. І відповідь була така, я би хотів вперше подивитися свій улюблений фільм. Оце відчуття, коли ти щось зробив вперше, і ти від цього отримав задоволення, і це було класно, і це було яскраво, це було круто. Оце момент натхнення. Так що я зараз от насолоджуюсь цим моментом, тому що розумію, що інтерв'ю ви записуєте сьогодні вперше. І я теж бачу в цьому щось особливе, і я черпаю енергію звідси, з цього моменту. Хто найчастіше звертається до вас за допомогою? Я б навіть сказала, що краще не вживати слово «допомога», так? Швидше за послугами, так? Хто користується послугами, чи з ким я працюю. Тому що людина допомагає собі сама. Тобто мій клієнт, коли я працюю з ним, він самостійно знаходить відповіді на своє питання, він самостійно обирає собі шлях, а він самостійно шукає ресурси для досягнення своєї цілі. Найчастіше це, звичайно, люди, які хочуть від життя більшого. Є такий стереотип, що на тренінги до психологів, до коучів ходять люди, які безпорадні. Або не можуть самостійно, або слабаки, або не можуть самостійно розібратися в собі, або вони зайшли, значить, в якийсь глухий кут і абсолютно безпорадні в цьому становищі. Ну і взагалі вони якісь там не до. Але послугами коучів, послугами тренерів з особистісного розвитку користуються виключно люди, які хочуть йти вперед, які мають цілі, які хочуть більше, які хочуть краще, які постійно рухаються вперед. Оце якраз і є мої клієнти. А якщо так запитати, якої вікової категорії люди? Особисто мої клієнти – це від 20 років, і найстарша моя клієнтка – їй 56, по-моєму. Десь отакий діапазон станом на сьогодні, але, відверто скажу, я ніколи не відслідковувала, тому що вік – це всього лиш цифра. І влучно підмітив один мій знайомий, ми коли говорили про вік –
мужчин, і які очікування в суспільства, так, від мужчин різного віку. І він сказав: ти знаєш, це настільки все відносно, я з ним погоджуюсь. Він каже: може бути 25 років, а може бути 40 рочків. Тому так, вік – це просто цифра. А які поради ви б дали для школярів? Які що? Які хочуть досягнути своїх цілей, звісно. Угу. Школярам, напевно, якщо б вони всі до мене прийшли, так. Насправді мені важко відповісти на це запитання, тому що з школярами я не працюю, чи, скажімо, не працювала активно. Хоча є заплановані заходи, от на наступному тижні я буду спікером на заході «День кар'єри. Новий формат». І якраз аудиторія – це будуть студенти і учні старших класів. Готую свою промову, вона буде більше мотиваційна, я гадаю. І основна моя порада їм буде, що треба все пробувати, треба здобувати досвід, ну, звичайно, конструктивний. Так, треба пробувати різні діяльності, треба не боятися задавати запитання, формувати своє середовище, спілкуватися з людьми, які старше, спілкуватися з людьми, які вже мають те, чого ти хочеш досягнути. Оце така порада універсальна, в принципі, але для школярів вона дуже актуальна, тому що дуже багато рішень важливих їм треба приймати по закінченні школи. І насправді одиниці можуть визначитися точно з сферою діяльності. Так? Mm-hmm. Тому що в 16 років взагалі важко зрозуміти, хто я, для чого, що я можу найкраще. Тому що для цього треба здобувати досвід, досвід, досвід. А якою ви були в школі? Я була відмінниця. Я була старостою класу, так само і в університеті я була старостою. Є такий цей шаблон. Я не була заучкою, але я була такою дуже правильною дівчиною, дуже виконавчою. Але мені вдавалося це поєднувати з громадською діяльністю. І в старших класах я була такою активним членом молодіжних організацій, і ми робили дуже багато таких класних і місцями трохи екстремальних штук, як я вже зараз згадую. Тому були там тиждень жити в лісі, були там табори такі спеціальні, вишкольні. Це було дуже весело, насправді, це було екстремально. Якщо зараз згадати, не знаю. Це було таке доволі незвичайне хобі і незвичайне середовище. Але з цього середовища в мене до сьогодні багато вірних і близьких друзів. Тому так. А що б ви собі побажали, якби змогли вернутися в ті роки, коли ви ще були у школі? Ту пораду, яку я озвучила у відповіді на попереднє запитання, це би собі і порадила. Бути максимум активною в пізнанні нових можливостей, нових людей, нових ідей. Особисто мені, якщо оглядатися назад, я бачу себе так, як трошки замкненою в якихось там своїх уявленнях, своїх стереотипах. І я якось тримала оцей формат хорошої дівчинки, значить, активної, такої, яка все, за що береться, там робить найкраще. І це давало так само свої результати, але більше результатів можна було здобути, якщо від цієї такої ролі відмовитися. Тобто, якщо можна було дозволити собі більше помилятись, більше експериментувати, більше цікавитися, навколишнім і різними сферами, і різними людьми.
Давайте розбавимо наш трошки інтерв'ю. А що ви любите робити у вільний час? Мені дуже подобається саме формулювання «вільний час». Вільний від чого? Більшість людей ніби вільний там від роботи, або якщо це там вільний від навчання, так? В мене такого поняття, напевно, немає, тому що весь час я займаюся тим, що мені подобається робити. Ну, звичайно, я так узагальнюю, тому що є речі рутинні, які там приносять мало задоволення, але вони необхідні для того, щоб підтримувати свою діяльність. Але інколи я собі можу дозволити займатися або цілий день, або два дні підряд виключно тим, що мені хочеться, і що з роботи не пов'язано. Але якщо входити в оце поняття «вільний час», це більше про хобі, я так розумію. Так? Так, ну тоді розкажіть, яке у вас хобі? Угу. Дуже різностороннє. Круто. Я навіть не знаю, як їх в одне речення вкласти, але мені подобається вишивати. Я недавно закінчила вишивати собі сорочку, віддали її, щоб її шили. Це з таких традиційно дівчачих в уявленнях багатьох хобі. Я люблю ходити в гори. Дуже. Я люблю походи. Я була на всіх хребтах українських Карпат всіх порах року. Тобто навіть зимою. Це така одна з, таких ресурсних занять. Також в мене є таке незвичне хобі. Я вожу власний мотоцикл. Ого, круто. Так, і це заняття теж для мене дуже ресурсне. І інколи це навіть я таким чином планувала там якусь свою діяльність, так, щоб можна було і пересуватися на мотоциклі. Так, там планувала якісь справи таким чином, щоб транспортом був мотоцикл. Круто. А яку б дитячу свою мрію ви б хотіли здійснити або вже здійснили? Напевно, вже здійснила частково, тому що мені хотілося завжди подорожувати. І за останні 2 роки я справді дуже багато часу провела за кордоном. Я жила в 3 різних країнах потрошки, і це завжди те, що мені хотілося. Мені хотілося бачити інших людей, пізнавати, як вони живуть, як влаштоване в них життя, спілкування. І для мене було дуже багато цінних відкриттів. Перше, що всі люди мають абсолютно однакові потреби і абсолютно однакові емоції люди відчувають в різних кінцях світу. І в різних культурах, і в різних там рівнях достатку. А дуже цікаво спостерігати відмінності, так, і як прийнято спілкуватись, як прийнято себе поводити, як люди виявляють там свої емоції чи своє ставлення один до одного. Це все-таки відрізняється, і за цим дуже цікаво спостерігати. Зараз таке буде провокативне питання. Готуюсь. Що ви обрали? 1 мільйон доларів чи кохання на все своє життя? Відповідь очевидна. І кохання, звичайно. Звичайно, кохання, тому що мільйон доларів в цьому сильному коханні народиться 100%. Добре, а якби у вас був все-таки цей 1 мільйон доларів, на що ви перше його витратили? Перше, звичайно, на ті речі і на ті враження, і на ті діяльності, яких я потребую на даний момент, так? Є список там моїх особистих бажань, є список моїх майбутніх планованих витрат на свій особистий розвиток, на професійний розвиток. І, звичайно, про себе подбати треба в першу чергу. Я
частину з цього списку однозначно витратила, да, ці гроші на ці речі. Потім, звичайно, би мова йшла про інвестиції в якісь проекти. Проекти, які би мені відгукувалися своєю користю для людей і своєю тим вкладом, які би вони могли робити в суспільство чи в людство в загальному. Тут мова однозначно йде про бізнес, тому що гроші мають завжди робити гроші. Тому однозначно це би були інвестиції. Ну і звичайно, це б була частина, яка би направлялась на благодійність. Тому що є таке поняття, як соціальна відповідальність. І якщо сталося так, що в мене є кльовий результат, якщо сталося так, що за допомогою інших людей, моїх навичок, Бога, удачі, вийшло так, що в мене є фінансова змога, і я можу за допомогою грошей, бо це всього лише інструмент, робити щось, тоді частина оцього щось має бути якась справа, яка суспільно корисна. Найбільша розкіш – це мати можливість віддавати. Якщо є така можливість, оце істинне щастя. Мати можливість ділитися, мати можливість віддавати – це найбільша радість, яку можна відчути у житті взагалі. Тому бідні люди такі нещасні, до речі. Бідні люди не мають можливості віддавати, не мають можливості ділитися. Тобто їм вони самі перебувають в дефіциті, так? Вони самі чогось потребують. І тому їм, на жаль, ця радість недоступна. Тому вони менш щасливі, ніж ті, які вже мають чим ділитися. І тут навіть мова не про мільйон доларів. Якщо ми вже на цю тему зайшли, тут мова не про мільйон доларів. Не обов'язково мати мільйон, щоб починати ділитися. Як часто ви ставите собі цілі? Я моніторю, чи змінюються мої цілі, чи я їх уточняю, як йде виконання, йде процес по виконанню, по досягненню цих цілей. Тому це процес, який триває постійно. Ви це записуєте? Так, однозначно. Цілі в голові – це абсолютно недієвий спосіб. Гаразд. Як ви думаєте, які перші кроки потрібно робити, щоб досягнути все-таки свої цілі, мети? Можливо, навіть мрії. Піти до коуча на правах реклами. Жартую і не жартую, насправді. Тому що дуже часто буває так, люди ставлять не свої цілі. Люди вибирають йти не до своїх цілей. Є вплив суспільства, є вплив середовища, є вплив певних уявлень своїх про те, що таке успіх, і як можна, яку людину можна назвати успішним, і так далі, і так далі. Ці всі речі на нас впливають, і людина, яка говорить, що мені все одно, я настільки самоусвідомлений, що на мене нічия думка не впливає. То це не так. Яка би людина не була сильна, яка би людина не була самоусвідомлена, людина завжди формує середовище. І на людину завжди впливає те місце, ті обставини, в яких вона знаходиться. Тому робота з коучем допомагає виявити в першу чергу, а чи дійсно це те, чого я хочу? А чи дійсно це те, на що я готовий тратити свій ресурс, свій час, можливо, на деякий період жертвувати якимось іншими заняттями, іншими сферами свого життя? Перевірити ціль, чи це дійсно моє. Ну і, звичайно, знайти ресурс, знайти способи її досягнення. Тому що істинна ціль – це та, яку ти поняття не маєш, як досягнути на той момент, коли ти її озвучуєш.
Чи б хотіли ви написати книгу і якій темі би ви її присвятили? Повертаючись до мрії дитинства, напевно, я от в нашому діалозі я це згадала. В мене була от така дитяча фантазія про те, що я напишу книгу. Поки що я, напевно, на стадії збору інформації, збору цікавих історій і прийняття рішення цього. В мене нема ще такого плану поки що і такої цілі на найближчий рік, але я думаю, що це станеться. Яку фразу потрібно написати над дверима, щоб щоразу бачити, виходячи з дому? Чи над ліжком, щоб першим побачити, коли прокинетесь? Все, що ти бачиш кожен день, стає для тебе дуже буденним. Так. І в мене є кілька фраз, які мене рухають і спонукають діяти. Так? Одна з них – це «мрій і дій». Також є ще одна фраза. Її Іцхак Пінтасевич використовує, це було перше моє навчання. Я вчилася в його школі коучингу, і в нього є крута фраза, він всі свої виступи закінчує фразою «Я знаю, ти можеш». І це в цій фразі заключена така одна з позицій основних, на яких стоїть коуч. Тому що, коли я працюю зі своїм клієнтом, я з ним працюю, власне кажучи, тільки тоді, коли я знаю, що він може зробити те, що, про що він говорить. Угу. Я вірю і я бачу, що ця ідея, яку озвучує клієнт, він справді нею живе, він справді готовий в неї вкладатися. Він справді готовий діяти, він справді готовий йти і робити результат. Тому інколи таке часто трапляється, і для того і коуч є. Одна з функцій – це підтримка. Тому інколи, коли сам клієнт сумнівається, а чи зможу, чи не зможу, я завжди точно знаю, що він може. Тому я знаю, ти можеш – це дуже круте гасло теж. Тепер я знаю, щоб досягати своїх цілей, потрібно мріяти і діяти. А я нагадаю, з вами була я, Андріана Височанська, та наша гостя Катерина Вуздич, коуч з досягнення цілей. Я бажаю вам натхнення, бажаю знати, чого хочеш, і діяти. Ти молодець. Дякую, ви також чудові, просто чудові, чесно. Рада чути.